Вітаю! З вами програма «Комунальна варта» і я Валерія Тоцька. У сьогоднішньому випуску пропоную зробити своєрідний звіт за минулий місяць. Підсумувати, що було зроблено та що потрібно зробити у майбутньому у сфері житлово-комунального господарства нашого міста. Також отримаємо відповіді на актуальні питання від представників департаменту ЖКГ. А для початку ще раз нагадаємо, як працює контакт-центр 1580 та в чому полягає особливість його роботи. Контактний центр 1580 – це інформаційно-диспетчерська служба, яка в телефонному режимі приймає заявки городян з питань житлово-комунального господарства. Оператор Кристина, слушаю вас, здравствуйте. З недавнього часу служба пережила реформацію і оновила систему роботи. Тепер у запоріжців з'явилась можливість залишити свою заявку на сайті контакт-центру з конкретною проблемою в комунальній сфері. Також завдяки модернізації служби є можливість відстежувати та контролювати стан виконання заявки. Подивимось, як це працює. Заходите на офіційний сайт контакт-центру 1580. Обирайте на головній сторінці розділ «Повідомте проблему». З'явиться віконце «Авторизація». У правому кутку обираєте пункт «Реєстрація». Заповнюєте анкету та створюєте пароль. Потім обираєте «Стать» та вводите знаки, щоб підтвердити, що ви не робот. Якщо все зробили вірно, має з'явитись віконце з текстом про підтвердження. Вам треба перейти до своєї електронної пошти та підтвердити реєстрацію. Після цього відкриється особистий кабінет, у якому ви зможете створити звернення та відправити його. Через деякий час з вами зв'яжеться оператор контакт-центру для уточнення проблеми. Після того заявка відправляється на виконавця. Ось візуальний приклад роботи цієї системи. Заявник повідомляє про існуючу проблему. Оператор приймає та реєструє заявку. Класифікатор опрацьовує звернення та визначає необхідну виконавчу службу. Виконавець отримує запит та відправляє визначених осіб на об'єкт. Майстри виконують ремонтні роботи та повідомляють про це виконавцю. Останній, в свою чергу, передає інформацію до контакт-центру. Оператор 1580 доповідає заявнику та закриває заявку. Таким чином працює контактний центр 1580. Якщо ж ви хочете самостійно контролювати свою заявку, реєструйте її на сайті та слідкуйте за станом виконання у своєму особистому кабінеті. Комунальна варта протягом цього місяця побувала у різних районах нашого міста. Ми стикались з різноманітними проблемами у комунальній сфері. На жаль, деякі ситуації вирішити одразу не вдавалося, бо існувало багато факторів, через які ліквідувати проблему вмить було неможливо. Залізнична, 13А. Цьому будинку більше 90 років, і близько року тому в ньому зробили капітальний ремонт балконів. Мешканці залишились незадоволені його виконанням, адже, з їхніх слів, ці роботи складно назвати якісними. Ми виїжджали на обстеження разом з майстром компанії «Місто для людей Запоріжжя» Оленою Рибаковою, аби побачити все на власні очі та почути думку спеціаліста про ситуацію, що склалася. По цій ситуації конкретно, от з жильцом квартири 6. Значит, що будемо робити? Ну, я думаю, що ми напишемо письмо в эту подрядную организацию, если она еще существует, конечно. Потому что есть такая проблема, что когда подрядчики заканчивают работу, то они пропадают, и потом очень трудно их найти. Більш розгорнуту відповідь нам надали у департаменті житлово-комунального господарства. Подрядная организация, выполняющая капитальный ремонт балконов, это «Светстрой». Работы выполнены в полном объеме. В ближайшее время департамент совместно с подрядной организацией выйдем на объект, посмотрим, и если там действительно есть какие-то замечания по капитальному ремонту, какие-то, ну, как говорят модно, недолики, будут устранять за свой счет. Поэтому работу выполнены, все будем смотреть, устраним, все будет сделано, вот, они сделают. Новокузнецька, 15. Мешканка будинку звернулася до контакт-центру 1580, аби поскаржитись на постійні перебої в роботі ліфту. Коли комунальна варта приїхала на місце, нас зустріли з надією на допомогу. У мене вдома тріскаються стіни. Ну, тобто бешена вібрація даного ліфта, просто сумасшедша. Открываются двери, когда хотят, ну, то есть, когда не хотят, открываются, когда хотят, закрываются. Да. Этому ліфту больше 30 лет. Он аварийный.
З приводу загального стану ліфту заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Геннадій Борисов повідомив нам, що технічний стан обладнання відповідає всім нормам. Ну, на сьогоднішній день є інформація, що дійсно підрядна організація «Общество з організаційною відповідальністю «Сансет Ліфт» виконали роботи по заміні там редуктора, регулювання движення ліфта і устранили вібрацію ліфта. Тобто на сьогоднішній день у мене 100% інформація, що ліфт працює і справлен в технічно в справленому стані, тому там к ліфту не повинно бути зараз питань. Історична 38А. Актуальна проблема – під'їзд у занедбаному стані та потребує капітального ремонту. До редакції телеканалу звернувся мешканець Євген Хлопицький. За його словами, в будинку 25 років майже нічого не робилось. Дерева навколо не кронувалися, ліфт профілактику не проходив, під'їзд у занепаді, а двері до підвалу, в якому знаходяться необхідні комунікації, як предмет наживи для крадіїв. Дійсно, як стверджує статистика, останнім часом набагато збільшилася кількість розкрадання комунальної власності. І від цього потерпають як мешканці будинків, так і комунальні підприємства, яким необхідно постійно відновлювати вкрадене. Особовим складом управління патрульної поліції в Запорізькій області ДПП. Планово та систематично проводяться оперативні заходи, спрямовані на виявлення та попередження крадіжок комунальної власності в місті. Так, в період з 01.01.2018 року по 11.04.2018 року особовим складом було попереджено та виявлено 52 факти крадіжок комунальної власності, внаслідок чого були затримані особи, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень. Крадіжки та випалювання кабелів. 27 фактів. Крадіжки каналізаційних люків – 10 фактів. Металевий паркан – 6 фактів. Металеві труби – 2 факти. Металева решітка – 1 факт. Металеві шафи стаціонарного зв'язку – 2 факти. Металевий бак – 3 факти. Частини рекламного щита – 1 факт. Управляючі компанії фінансово та фізично не встигають здійснювати поточні роботи, адже потрібно відновлювати комунікації після нанесених збитків злодіями та вандалами. Начальник виробничої ділянки номер 2 Запоріжремсервісу Анатолій Падафет, стурбований через дії зловмисників, звернувся до жителів Заводського району. Участились кражі металічних, скажімо так, речей на домах, в основному многоэтажки. Це чугунина, каналізація, це последнее время элеваторные узлы. Хотел бы обратиться к жильцам с просьбой, если вдруг вы слышите какие-то посторонние шумы в подвале, где-то металлический стук дверей, ломают железные двери, кирпичную кладку, звоните сразу в милицию, обращайтесь. Если работает запрошенный сервис, аварийная служба, все одеты, экипированы в форму, спецодежду, их легко отличить. Если во дворе нет машины, то ночью никто там не лазит, кроме воров. Помогите нам работать, потому что мы не в состоянии обеспечить сохранность в ваших домах труб и остального имущества. Звичайно, розкрадання комунальної власності заважає чіткій роботі управляючих компаній. Але, незважаючи на перешкоди, роботи мають виконуватись своєчасно. Відповіді на запитання, які поставили мешканці історичної 38А, ми отримали у заступника директора департаменту ЖКГ Геннадія Борисова. Зараз за бюджетні гроші не виконуються по капітальному ремонту, жильці можуть звернутися в управляючу компанію по текущему ремонту за их деньги, выполнить косметический ремонт подъезда. Сейчас выполняются работы по капитальному ремонту сети и кровля. Это то, что первоочередное. По деревьям 20 деревьев в общей сложности есть. Стоит в планах удаление санитарной обрезки. Финансирование выделяется, но этот адрес не вошел в титульный список ни по санитарной обрезке, ни по удалению деревьев. Поэтому на 2019 год будем рассматривать по санитарной обрезке, вставлять этот адрес по санитарной обрезке и удалению деревьев. Это два. И третье. У меня вот информация есть, что в 2018 году будет производиться, значит, проектно-сметная документация на капитальный ремонт лифтов. Значит, замовником этих работ будет коммунальное предприятие управления капитального строительства. Ну а
Проведение ремонтных работ будет разглядаться после отримання проекту та при умові достатнього бюджетного фінансування. Тобто, може бути да, може бути ні. Зараз буде робитися проєктно-смітна документація. Відповіді на головні питання мешканців ми отримали. Надалі комунальна варта буде пильно слідкувати за виконанням раніше згаданих робіт та інформувати вас, шановні глядачі. У наступній програмі ми продовжимо слідкувати за проблемами у комунальній сфері міста. Крім того, до нас у студію завітає начальник виробничої ділянки номер 2 Запоріжремсервісу Анатолій Падафет. Тож, якщо у вас є питання на тему житлово-комунального господарства, дзвоніть або пишіть нам у редакцію. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Ми, в свою чергу, спробуємо допомогти вам у вирішенні житлово-комунальних проблем. З вами була програма «Комунальна варта» і я, Валерія Тоцька. Зустрінемось у наступному випуску на телеканалі ЗЕТ.